Олена мала туристичну агенцію в Донецьку. У 2014-му залишила все. Відкрила харчовий бізнес у Мирнограді. Та з приходом повномасштабної війни знову переїхала. Цього разу в Івано-Франківськ. Я все зупинила, всіх розпустила по відпустках. І з дітьми виїхали ми в Дніпропетровську область. І в мене було десь місяць, щоб свій мозок якось інтегрувати в ті обставини, які складалися. Ну, я думала, що я повернусь,